Вщент розтрощений стовп на Прибузькій поблизу міської стоматполіклініки. Такі наслідки аварії, що відбулася у вечірній час. Після зіткнення з електроопорою автівка перевернулася. Пасажири, що перебували у салоні, відбулися лише переляком. А водій намагався з місця події втекти, проте був зупинений патрульними. Від водія були чутні різкий запах алкоголю та інші ознаки алкогольного сп'яніння, але водій відмовився проходити тест на стан алкогольного сп'яніння, мотивуючи, кажучи те, що він вживав після ДТП. За це патрульні склали на нього адмінматеріали за частиною 4 статті 130 «Вживання алкоголю після ДТП». З якою швидкістю мчав легковик, встановить експертиза. І ще одна ДТП сталося на перехресті Свободи та проспекту Миру. Тут водій не пропустив двох підлітків. Діти, за попередніми даними, переходили дорогу на зебрі. Потерпілих госпіталізували у лікарню. У одного з них забій м'яких тканин руки і ноги, в іншого – підозра на струс мозку. І це не єдина вечірня ДТП на проспекті. Тут інший керувальник здійснив наїзд на дівчину, яка теж прямувала пішохідним переходом. А на Тернопільській постраждав перехожий, що за попередню інформацію патрульних намагався перейти вулицю у невстановленому місці. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.